22 липня в ефірі новини на відкритому у студії Альбіна Гриненко. Вітаю! Моторошна автотроща. Зранку на трасі Кривий Ріг-Дніпро сталася потрійна аварія. Про це повідомляють в управлінні Нацполіції області. Там кажуть, шофер іномарки не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу і врізався у два легковики. Серед постраждалих і водії, і пасажири. Загалом травми отримали 7 людей, 3 з них – діти. Усі обставини події з'ясовують правоохоронці. Дніпропетровщина у вогні. За останню добу у регіоні сталася 81 пожежа на природі. Про це інформують в управлінні ДСНС області. Рятувальники кажуть, горіли суха трава та сміття. А ще було по кілька займань у лісах і сільгоспугіддях. Загалом вогонь знищив понад 72 гектари території. Надзвичайники закликають жителів дотримуватися правил пожежної безпеки. І нагадують, для порушників передбачені не лише штрафи, а й кримінальні. Кримінальна відповідальність. Війна проти мирних. Напередодні ввечері росіяни кілька разів атакували Нікопольщину. З важкої артилерії вдарили по Марганецькій громаді, а дронами камікадзе – по Покровській та райцентру, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Окупанти пошкодили приватний будинок, люди вціліли. 39. Стільки від початку року на Дніпропетровщині відремонтували шкільних укриттів. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Там кажуть, нині ще 30 у роботі. У сховищах облаштують усі потрібні комунікації. Також встановлять і телевізори, аби малеча змогла дивитися розважальні відео. Крім того, буде куточок для психологічного розвантаження. У нас є санвузли для дошкільнят, саме початкової школи. У нас є медичний куточок, як ви побачили, у нас є психологічне розвантаження, ми вже зробили. Педагоги наголошують, такі укриття дозволять дітям повноцінно розвиватися та отримувати нові знання у безпеці. Діти можуть навчатися, і що дуже важливо, що це безпечно і комфортно. Завдяки облаштуванню цього укриття діти дійсно мають комфортні умови перебування, вони можуть уже розвиватися, вони можуть спілкуватися один з одним. Він дуже мотивований і робить усе можливе, аби одужати. Так медики кажуть про добровольця з Нікопольщини, який нині проходить лікування у реабілітаційному центрі Дніпра. Виконувати вправи захиснику допомагає чотирилапий друг. Хто він і що про своє поранення розповідає доброволець? Дивіться у наступному сюжеті. Ще нещодавно він зовсім не міг стати на ногу. Станіславу 39. Чоловік-доброволець з Нікопольщини. Раніше працював на заводі і мав бронь. Та за прикладом брата пішов до ТЦК. Хоч рідні, каже, були проти. Звісно, всі були проти, але борг треба віддати державі. Тому я вирішив піти. Із квітня 23-го року був на фронті, розповідає захисник. Воював на Донеччині. Там і отримав тяжке поранення – перелом стегнової кістки. Виходить, у нас заміна була особового складу. І при виході ворожий дрон прилетів, скинув гранату. Спочатку на Курахову відвезли до госпіталя, надали першу допомогу, потім в Покровськ, потім Петропавлівка, потім Дніпро. У Дніпрі Станіслава направили до реабілітаційного центру. Тут він проходить лікування вже понад 2 тижні. Кожен ранок з 9 години до 10 я займаюся. Роблю вправи, згинання, розгинання, масажі і потім ще після обіду займаюся. На заняттях захисник не сам. Вправи разом зі Станіславом виконує і пес Вайт. Кожен ранок він приносить м'ячик, в нього є улюблений вій, ми з ним граємося, проходимо таку терапію. Взагалі супер, я довольний. Собака приходить до добровольця разом із фізичною терапевткою Дариною. Вона розповідає, цей пес з Луганщини. Сюди його привіз військовий і коханий дівчини, коли був на ротації. Тепер він допомагає у лікуванні. Пес.
Станіславу ж зараз треба збільшити м'язову силу, додає лікарка, аби коліно згиналося мінімум на 60 градусів і пацієнт міг без проблем ходити. Для цього захисник виконує різні вправи. Це концентричні вправи, силові вправи з обтяженням, вправи на розтяг, вправи для того, щоб він спирався на цю кістку і це покращувало остеогенез, тобто формування кісткової тканини. Тим часом Станіслав вже будує плани на майбутнє і мріє повернутися до побратимів, коли одужає. Я вірю в те, що я буду ходити без цих штучок. Аймін Арнаут, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпро готовий до опалювального сезону вже на 60%. Такі дані мерії. Там кажуть, у місті замінюють теплотраси та ізоляції. Нині у розпалі роботи в індустріальному районі. Там фахівці демонтували плити та старі комунікації і проклали приблизно 800 метрів нової труби. Загалом же по Дніпру замінили вже понад 21 кілометр мереж. Струм – так називається урядова гаряча лінія, яка запрацювала в Україні. На ній можна проконсультуватися з енергетичних питань, повідомляють у відомстві. Зокрема, дізнатися про ситуацію в країні, отримати інформацію про державні фінансові програми підтримки, встановлення додаткових потужностей генерації. А ще запитати про те, як посилити енергонезалежність своєї оселі чи підприємства. Гаряча лінія працює цілодобово та безоплатно. Завоювали дві бронзи та срібло. Скелелази з Дніпра і Нікополя стали призерами етапу Кубка Європи. Йдеться про Ілю Єгоркіна, Рафаель Казбекову та Дар'ю Ткачову. Інформують у відділенні Національного олімпійського комітету області. Змагання проходили у Словаччині. А наш баскетболіст Володимир Конєв у складі збірної України виборов бронзу на турнірі у Тайвані. Про це повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. У фінальному матчі проти американців спортсмен оформив дабл-дабл з 15 очками та 11 підбираннями. Українці виграли з рахунком 82-78. Загалом же за підсумком турніру наша держава посіла третє місце у рейтингу із 6 перемогами у 8 матчах. І маємо нагороди з Кубка України з греко-римської боротьби. Призерами змагань стали троє спортсменів із Дніпропетровщини, повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. Кажуть, золото здобув Сергій Омелін, а дві бронзові медалі завоювали борці Микола Лісовець і Володимир Яковлєв. Аномальна спека дісталася й Антарктики. Останнього тижня на українській станції «Академік Вернадський» зафіксували значне підвищення максимальної добової температури. Вона зросла на понад 8 градусів. І це у розпал зими, підкреслюють у Національному антарктичному науковому центрі. Вчені кажуть, якщо випадки почастішають, пришвидшиться танення льодовиків. А це загрожує руйнуванням різних екосистем як самого крижаного континенту, так і океану навколо. І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.